Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі, де ми говоримо про гаджети, які використовуємо вдома і не тільки. І сьогодні в ролику стереопідсилювачі. У мене багато позитивних емоцій від цього стереопідсилювача. Але ж в цій бочці меду, як то кажуть, не обійшлося без ложки дьогтю. Тепер знову повернемося до тих 600 Вт, які пише виробник в паспорті. І де вони проявляються, і яким саме чином. Якщо ви зараз бачите, якщо не бачите, я потім підзніму. Ця ручка, яка регулює рівень підсилення, вона максимум у мене викручується до 11 або до 12 позиції, якщо дивитися на годинник. Це далеко від 50% шкали, яка намальована на передній на лицевій панелі. Далі, якщо ви будете викручувати, динаміки будуть перегружуватися, а сам ресівер буде виходити в перегруз. Це якщо ми ведемо мову про джерело живлення на 48 вольт 5 ампер. Він так суттєво гріється. Я міряв пірометром, і там було порядка 46-48 градусів. Ну, не знаю, як там гріються підсилювачі класу А, але чув, що вони теж гарно обігрівають кімнати, коли працюють. Ну, певно, що це все одно холодніше, але тим не менше має таку температуру. Потім у мене був блок живлення 19 вольт на 6 ампер. Я зміг його теж сюди підключити. І температура його роботи була нижчою, порядка 35 градусів. Хоча по потужності він трошки просів, але не скажу, що це значно відобразилося на звукові, на моїх динаміках. Можливо, він би гарно себе проявляв навіть на менш потужному блоку живлення. Але це треба перевіряти. У мене такої зараз можливості немає. Навіщо така шкала на ньому намальована? В мене виникає питання. Це вводить в оману користувача і спонукає його викручувати на більше підсилення. Якщо ми подивимося на Denon, то ці регулятори, наприклад, круглі ручки, їх взагалі можна крутити без якоїсь точки А, точки Б, вони прокручуються на 360 градусів. Ось. Але програмно в них є потолок, вище якої ви тут гучності чи підсилення не накрутите. І тут підсилення і ручка гучності, вони якби одноціле. А якщо ми говоримо тут, то на AIMI це все-таки більше про рівень підсилення, а не ручка гучності. І якщо ви захочете користуватися нею як ручкою гучності, то це у вас швидко бажання пропаде. Тому що коли ви рухаєте цей, якщо вам чути, ось такий шум передається на динаміки, коли ви змінюєте рівень підживлення. І цей момент він розчаровує. Розчаровує, тому що від динаміків ти не хочеш ніяких сторонніх звуків чути в момент регулювання. Ось друге, що в ньому ще одна ложка дьогтю. Коли рівень підсилення виставляєте для того, щоб максимально розкрити ваші акустичні системи, це десь 11-12 позиція згідно годинника, і вже в динаміках чути фоновий шум. Так, він не значний, але тим не менше він є. І коли ви його почули хоч раз, вже вас ця думка ніколи не покине. Ви будете завжди знати, що динаміки шумляться. Якщо ми зменшимо рівень підсилення, цей шум пропадає. Але тоді динаміки не працюють на повну, як то кажуть. Барви в звуці, вони стають все менш відчутними. Тому хочеться завжди зробити ступінь підсилення вищим і миритися з тим, що колонки видають якийсь сторонній шум. Хоча чути його тільки, коли ви нахилите голову безпосередньо до динаміки. Якщо ви сядете на місце прослуховування, його не відчутно. Це перше. А по-друге, коли ви слухаєте музичні композиції, він взагалі не, ні на що не впливає. Але цей пунктик ми всі тримаємо в голові. Це другий момент. Третій момент. Досить цікавий, до речі. Цей стереопідсилювач приймає тільки аналоговий вхід. Тобто два тюльпани. На сьогоднішній день знайти джерело звуку з виходом на тюльпани ще треба постаратися, якщо, звісно, у вас не якісь там CD-програвачі чи DVD-програвачі старі, де можна з тюльпанами вивести звук. У мене в господарстві, зараз я користуюся як джерелом звуку, приставка Xiaomi Box S другого покоління.
І в неї є 3,5-мм вихід звуковий на стерео. І звідти я зміг вивести на два тюльпани. Знайшов дроти якісь в мене тут валялися, навіть не знаю, звідки вони в мене взялися, з тонким проводом, ні на що не гожим. І таким чином зміг його підключити. І навіть при такій ситуації, де всі аудіофіли там кричать, що тільки аудіофільськими кабелями треба підключати джерело до підсилювачів. Неважливо, грає цей підсилювач чудово навіть в такій ситуації. Єдине, що треба боротися з екрануванням. Якщо сюди поставити кращі дроти, певно, шум може в динаміках пропасти. На сьогодні знайти гарні дроти ще треба постаратися на тюльпани, бо китайського барахла на ринку багато, а гарних проводів пошукай. Тобто цифрових входів немає. По-друге, у цього підсилювача момент включення і виключення, і регулювання підсилення все в цій ручці, як в старих приймачах. Крайнє ліве положення виключено, проводиш праворуч ручку, він вмикається і далі вже регулюється гучність. Ну тут те саме, і коли ви вимикаєте джерело звуку, відповідно чути характерний звук вмикання чи вимикання. І це дратує. Чомусь Denon може включитися чи виключитися без сторонніх звуків в динаміках, то тут, поки ви не виключите підсилювач першим в лінійці звукового тракту, то ви почуєте, як виключаються всі учасники вашого тракту. Чи то телевізор, чи то приставка, і це буде досить голосно. Тому я вважаю це таким мінусом. Щоб у вас все було тихенько і ніяких писків ви не чули, то вам постійно треба спочатку вимикати підсилювач. Вже на сьогоднішній день я відвик від цього. Другий момент, тут немає дистанційного пульта керування. Тут немає HDMI, який би подавав сигнал на ввімкнення, коли спрацьовує джерело звуку. І всі ці нюанси, вони в порівнянні з сучасними AV-ресіверами дають тобі змогу зрозуміти, чому китайський стереопідсилювач все-таки на сьогоднішній день коштує в рази дешевше, чим представники американських чи японських компаній. Тому що тут, крім підсилення, виробник більш ні над чим не думав. Тут немає ніякого софту по налаштуванню звуку, тут немає ніяких різноманітних, верніше сказати, можливостей для підключення вашої апаратури, яка у вас є в наявності. Порівняно з AV-ресівером, де я можу 5 цифрових джерел підключити, і все це буде через один HDMI виходити, і з гарним цифровим звуком сучасним, то це все дає якраз ту адекватну ціну, яку на сьогодні можна заплатити і дати друге життя якимсь вашим старим домашнім кінотеатрам чи колонкам, які у вас не задіяні на сьогоднішній день. Не можна казати, що цей стереопідсилювач однозначно виграє в підсилювачів чи AV-ресіверів інших виробників відомих, таких як там Denon, Pioneer, Marantz і тому подібне. Але він коштує адекватних грошей згідно тої якості звуку, яку він вам видає. Я подивився багато роликів в YouTube, які теж оглядали і описували свої враження з цими стереопідсилювачами. І тільки чув одне захоплення по якості звуку. Але ніхто не описував ці характеристики, як з цим стереопідсилювачем жити кожного дня. А жити з ним важко. І чув фразу одного глядача, що ось він у нього є, але він на постійній основі ним не користується. Він його відключає, кудись там складає, а колись дістає і знову підключає. І в мене та ж сама ситуація. Я, як та дитина, радію, коли слухаю його на своїх динаміках, получаю неймовірне задоволення. Але в повсякденному житті він незручний у використанні. Тому що ми вже настільки в сучасному житті привикли до керування з одного пульта, з однієї кнопки, що він не вписується в концепцію сьогодення. Якщо у вас якесь там робоче місце, наприклад, чи за комп'ютером працюєте, чи в гаражі, як то кажуть, ви один раз в день його включили, і він у вас цілий день працює, десь ви там фоном музику цю слухаєте, чи там дуже рідко переключаєте треки, так, в такому випадку можна його використовувати. А коли-неколи вам захочеться послухати музику на колонках, а частіше ви слухаєте, можливо, там чи дивитесь кіно на 5.1 і так далі, то цей стереопідсилювач
по своїй суті, по своїй концепції не вписується в цю картину. Мало того, що, я ж кажу, оця ручка на передній панелі, вона не регулює гучність як таку, а степінь посилення, ступінь посилення апарату. І коли ви його крутите, він шуршить голосно і неприємно. Цей сигнал, який ви регулюєте по гучності, ви будете регулювати тільки на джерелі звуку, тобто на чи то DVD, чи то на CD, чи то на якомусь стрімері, чи з телефона ви будете його підключати, чи з планшета. Якщо там є пульт, буде вам зручно, а якщо немає, то вам постійно треба буде підходити і керувати. Тобто тут Bluetooth ніякого немає. Ну і Bluetooth, він трошки по концепції хай-фай прослуховування не вписується. Ми зараз тільки про трушний провід говоримо. Так що майте це на увазі, коли будете розглядати його до придбання. Зараз він у мене підключений до медіаприставки, і я хочу вам сказати, що як джерело звуку, приставка на сьогодні дуже універсальний апарат. Він як видає багатоканальний звук для перегляду фільмів. Відповідно, вам треба авіаресівер для цього. Так само я з нього зміг витягнути гарний стереосигнал для стереопідсилювача. І ось це такий, знаєте, як гарні туфлі, які вам давлять. Ви в них гарно виглядаєте, але ходити в них ви не можете, тому що вони вам натирають чи жмуть ногу. І на повсякденний ви ходите в кросівках, а на парад якийсь ви вдягаєте туфлі. Ось це гарне порівняння про цей стереопідсилювач. Дуже кайфовий звук, шикарний звук, навіть не дивлячись на ті шуми в динаміках і при налаштуванні підсилення. Все це нівелює, як то кажуть, ті негативи, які в ньому є, коли ти слухаєш свою улюблену музику на динаміках. І так, не брешуть, коли кажуть, що китайські підсилювачі можуть розкрити потенціал ваших акустичних систем. Це правда. Я з цим повністю погоджуюся. І як тепер жити, я навіть не знаю. Він у мене стоїть, я його вмикаю, вся сім'я кайфує від прослуховування музики. Це мені нагадує якісь ті часи наших батьків, коли всі купували дефіцитні радіомагнітоли, якісь для пластинок, які ніде не можна було купити. І слухали там ті нещасні 5-10 платівок, які були вдома, до дир. І це було дійство. Коли ти відкриваєш цей програвач вінілу, кладеш туди платівку, ставиш на нього цю голку і сидиш прикутий до нього, слухаєш музику. Щось в цьому є. Щось в цьому... Так, ми зараз не купуємо музику для того, щоб цінувати її більше, бо для нас вона зараз більше фоном працює. Але коли ти для того, щоб насолодитися музикою, повинен включити цей підсилювач, підключити до нього джерело звуку, підключити джерело живлення, тому що в мене в подовжувачі вже всі дірки зайняті, і вибрати музику, яку ти хочеш послухати для насолоди, і ти вже нікуди не побіжиш. Ти вже не будеш відволікатися на якісь телефонні дзвінки чи сидіти дивитися в смартфон свій. Ти будеш сидіти і кайфувати. Можливо, цього нам сьогодні і не вистачає. Можливо, саме це і задумувалось виробником, щоб дати нам можливість відволіктися від сьогодення і побути на самоті з собою чи навіть з сім'єю і отримати задоволення. Чи не так? Ось такі мої думки з цього приводу. Якщо ви зі мною згодні, ставте лайк. Дякую, що подивилися. До наступних зустрічей. Пока-пока.